О крышевании чиновниками незаконных вырубок заявляет лидер оппозиционного блока и уверяет, что уничтожение лесов уже давно достигло угрожающих масштабов. Ми дійсно бачили і в минулому році, і це, на жаль, продовжується. І сьогодні практично варварська вирубка лісів в Карпатах. Обходять мораторії, формують інші документи, митниця своя ручна. Вони всі там погрязли, всі в цих схемах. І вирубка лісів, і вироблять бурштину незаконну. Все це громадна корупційна оборудка, якою годуються представники вищого керівництва держави. І сьогодні вони просто не в змозі відмовитись від такої годувальні.